До мікрофону запрошуємо бійця добровільчого батальйону УПА Олександра Ярошенка. Доброго дня. Вітаю усіх зі святом, з Вознесінням Господа нашого Ісуса. Також вітаю усіх вас з Днем Вишиванки. Вишиванка – це не простий символ для українського народу. Вишиванка – це один з носіїв історії нашого народу. Як усі знають, раніше вишиванки вони передавалися з покоління в покоління, від батька до сина, від матері до доньки. І на цих вишиванках була вишита, закодована, закарбована історія цього роду. Взагалі історія народження вишиванки дуже древня. Вишиванку до нас принесли в Україну арії. Раніше тут була, на цих наших землях, де ми зараз з вами проживаємо, була потужна трипільська цивілізація. Ця цивілізація унікальна, вона проіснувала біля 4000 років. Подібних аналогів в історії людства немає. Цивілізація трипільська була унікальна ще тим, що вона була безкласова. Жодної іншої цивілізації такої не було. Цивілізація Єгипту чи Месопотамії, чи якісь інші, вони всі були класові, вони були рабовласницькі. Були цивілізації феодальні, але все одно в будь-якій цивілізації було класове розшарування. В трипільській цивілізації не було класового розшарування, але там була єдина маленька проблема, вона була матріархальна. Тобто трипільська цивілізація була... В трипільській цивілізації був матріархат. Потім прийшли арії, взяли трипільчан за дружин і сказали, що все, тепер все закінчилося, більше тут не буде проходного двору, а тепер тут буде держава, нація і сім'я. От. І от вся історія нашого народу, вона з тих пір, вона карбувалася в тому числі на багатьох носіях, на килимах і в тому числі на вишиванках. Тому вишиванка має дуже велике значення. А ми сьогодні святкуючи будемо намагатися бути гідним всіх тих наших предків, які закарбовані в історії нашого народу на наших вишиванках. Будемо гідні їх. Слава Україні!